Рима Кожурникова «Чи можна гуляти по сонцю?» Ти помічаєш, що коли влітку сонце не ховається за хмарами, дивитися на нього неможливо, настільки воно яскраво сяє. Вчені ведуть спостереження за цією велетенською розжареною газовою кулею через спеціальні сонячні телескопи. Вони виявили, що поверхня цієї зірки схожа на киплячу кашу, яка весь час булькотить. І ця газова каша має таку температуру, яку й уявити нам з тобою досить важко – близько 6000 градусів за Цельсієм. Все, що потрапило б на сонце, навіть каміння, негайно перетворилося б на газ. Учені встановили, що сонце – світило надзвичайно важке. Воно важить більше, ніж усі планети сонячної системи. Через те й сила тяжіння в нього надзвичайно велика. Отож, давай пофантазуємо про це. Якби, наприклад, тобі довелося потрапити на сонячну поверхню, ти відразу почав би важити стільки, скільки важить автомобіль. Це з такою силою тебе притягувало б сонце, а відтак довелося б стояти на одному місці, тому що неможливо було подірувати ноги від його поверхні. Через те, що сонце має таку величезну силу тяжіння, воно утримує планети на своїй орбіті, не дає їм полетіти кудись у безмежний космічний простір. Микола Ляденцов. У яких птахів татусі стають няньками? У переважної більшості птахів усі турботи, пов'язані з насиджуванням яєць та доглядом за малечею, випадають на материну долю. Лише в деяких видів, наприклад, у лелек, пінгвінів, журавлів, лебедів, сов, ці обов'язки поділяє з нею і батько. Але є серед птахів і такі, самички яких поводяться досить таки легковажно. Відклавши яйця, вони виявляють повну байдужість до майбутнього потомства. Що лишається робити самотнім самцям? За неписаним законом природи вони беруть усі турботи на себе. Так поводяться два види маленьких куличків-плавунців, що мешкають у тундрі. Кулички-плавунці – не єдиний виняток із правил. У тропіках Америки, Африки, Індії, Австралії живуть птахи якани. Самичка робить кладку і йде з гнізда. А самчик, турботливий батько, насиджує кладку 24 дні. Потім довго марудиться з малюками, ховаючи їх у негоду під тепле крило. Чим пояснюють учені таке відхилення від норми? Річ у тім, що для плавунців і яканів це якраз і є нормою, звичайним явищем. Те, чого не робить представник однієї статі, бере на себе особина протилежної. Якби цього не сталося, два види плавунців і сім видів яканів, можливо, давно щезли б з лиця землі. Така особливість цих птахів сформувалася не сьогодні і не вчора, а внаслідок тривалого їх розвитку. Звідки взявся м'яч? Ну що за літо без м'яча? Рухливий, стрибучий, він, здається, так і проситься, щоб з ним погралися. А чи відомо тобі, звідки взявся м'яч, і яким він був колись у давнину? Перші м'ячі створила сама природа. Давня людина складала біля свого житла округлі камінці чи шматки деревини і використовувала їх, коли оборонялася від хижаків.
Поступово кам'яні та дерев'яні м'ячі стали спортивним знаряддям. Уявляєш, як то нелегко і ризиковано було грати кам'яним м'ячем. Згодом м'ячі навчилися робити із шкури тварин. Такі м'ячі набивали піском, соломою, пір'ям. Пізніше з'явилися гумові м'ячі, які легко підскакували від удару. Батьківщиною сучасного футбольного м'яча вважають Англію. М'яч англійською – бол. Звідси і назви найпоширеніших ігор із м'ячем – футбол, баскетбол, волейбол. У 1863 році в Англії створили футбольну асоціацію. І вже тоді постало питання, яким же має бути стандартний м'яч. Через деякий час були встановлені його стандарти – форма, розмір і вага, які є незмінними і сьогодні. Наприклад, футбольний м'яч має бути кулеподібної круглої форми, а вага не повинна перевищувати 400-450 грамів. Коли європейці почали поселятися в Америці, місцевим мешканцям, індіанцям, дуже сподобалися їхні ігри з м'ячем. Але великий м'яч був для індіанців священним предметом, символом сонця, місяця і землі. Тож бити по ньому руками чи ногами вони не наважувалися. От і придумали маленький м'ячик і ракетки до нього. Так набула популярності ще одна гра в м'яч – теніс. У теніс грають на великих майданчиках, а китайці вигадали гру з м'ячем і ракеткою на столі. І м'ячик тут пластмасовий, а ракетки – дерев'яні. Гра називається пінг-понг. Про велосипед. Усі погодяться, що велосипед – чудова річ. Перші велосипеди з'явилися понад 200 років тому, коли про такі звичні нині автомобілі, трамваї, тролейбуси, метро, літаки ще й гадки не мали. Велосипед-прадідусь дуже відрізняється від сучасних своїх родичів. Він був схожий на велику іграшку, виготовлену з дерева, і не мав ні педалей, ні керма. Люди їхали на ньому, відштовхуючись від землі ногами. Поступово велосипед удосконалювали й поліпшували. Зараз у світі існують десятки тисяч різних його моделей, але спільне в них одне – дві педалі. Є велосипеди чоловічі, жіночі, дитячі, спортивні, циркові, шосейні, гірські. Дуже популярні велосипеди призначені для відпочинку на воді – катамарани, акваскіпери. Існує навіть велобатискаф, яким водолаз подорожує по морському дну. Нині, коли на дорогах з'явилася сила селена автомобілів, коли шкідливі гази, що виділяють їхні мотори, почали загрожувати нашому здоров'ю та й узагалі всьому живому на землі, у велосипеда почалося нове життя. Тепер у багатьох містах з'являються спеціальні доріжки чи навіть цілі вулиці, де дозволено пересуватися тільки на велосипеді. Дорожні знаки для велосипедистів вказують, де можна їхати, а де забороняється. Сьогодні дуже модно бути активним і здоровим, а також захищати природу від забруднень. Це легко поєднати, якщо пересуватися на велосипеді або на електровелосипеді. Його модель розробили в Австрії. На кермі вбудовано комп'ютер,
Він показує швидкість, заряд батареї, а також дозволяє знімати відео під час їзди. Електровелосипед має різні режими їзди. Можна їхати, крутячи педалі, можна їхати на електродвигуні.